Київ – місто на пагорбах. Взимку схили столиці в різних районах міста перетворюються на цікавий атракціон як для малих, так і для дорослих. Тож я вирішила дізнатись, де люблять активно відпочивати кияни. Альтернатива гірськолижному курорту є в Києві. Це комплекс Протасів Яр. Розташований на пагорбах заввишки понад 200 метрів. Тут є 4 гірськолижні схили для новачків та професіоналів. Окрім того, Протасів Яр є базою олімпійської підготовки збірної України з гірськолижного спорту та сноубордингу. Комплекс працює з 10 години ранку по 10 годину вечора, без вихідних. А ще є нічні катання якісь, так? Так, нічні катання в нас проходять з суботи на неділю з 22:30 по 4:30. Маєте свого спорядження, його можна взяти на прокат. Вибір тут величезний. Задовільнить смаки і дорослих, і малих. Ти давно катаєшся? Да. Это третій год. А скільки тобі взагалі рок? 8. Ти на лижах чи на сноуборді? На лижах. А хто тебе вчив кататись? Тренер. В прошлом году начала, но в прошлом году без инструктора, и как-то так больше страхов появилось только, хуже как-то техника стала. И в этом году вот на Протасове взяла инструктора и, собственно, вот занимаюсь. А якщо ви так само, як і я, не вмієте кататись ні на лижах, ні на сноуборді, тоді гайда підкорювати гірки в Солом'янському парку. Часто приходите сюди? Ну, стараємося часто приходити, тому що, ну, як час зі снігом, звісно, проблеми у нас. Ну, як тільки сніг випадає, стараємося одразу приїжджати. Самі ми на Позняках живемо, тому нам чуть далековато сюди їхати, але зато тут горки класні. Приїхали! З пологи гірок на санчатах спускаються дітлахи, а от з більш крутих спускаються сноубордисти. Найпопулярніших місцин серед киян є Оболонська набережна. Взимку бетонні плити, покриті снігом, перетворюються на справжній плацдарм для катань. А зазвичай що використовуєте для катання? От такі? Все. І тарілки, і санки, і інші санки, все подряд. Ми катаємося на лижах, ми катаємося на всьому катаємося. Ну, просто нужно перебороть себя, наверное, детям и все. Показать примером. Найбільш схилясті райони в столиці – це Подільський, Шевченківський, Оболонський, Солом'янський та Голосіївський. Тож, якщо ви хочете отримати заряд позитиву, діставайте з комори санчата, змащуйте лижі чи сноуборд і вперед підкорювати вершини.